Прикидаюся о 5:45 по будильнику. Збираюся і на 7 приходжу на роботу. Через те, що ми в місті знаходимося, буває щось потрібно, комусь там щось прийшло, не дійшло. Вони дзвонять, перепитують, чи є, чи нема посилка, там, чи ще щось. Всякі ж бувають випадки, або щось терміново потрібно. Так, з міста ж це можна ж привезти. Такі люди, як у нас сьогодні, вони зовсім відрізані, як кажуть, від світу іншого. Часто просять то ліки привезти, то ще що. Ну, це ж ми буває таке, що і хліб, і все. Бо до них наразі зовсім ніхто не їздить. Ну, ось це наша пошта. Доброго ранку. Зранку треба відкрити день, підготуватися до приїзду машини з Чернігова, так, щоб все вже було готово, тому що в них теж свій графік, вони приїздять до нас, а потім їм потрібно ще їхати, розвозити далі пошту, тому все швидко, швидко встигло. По темному ми виходимо, по темному ми приходимо, це нормально. Це в нас листоноші по місту. Так, далі це ж, звісно, чорний вхід для нас. Ось це. Такі в нас робочі місця. Звісно, в нас тут зараз такий хаос, бо останні дні цієї неділі були дуже напруженими. Робочий безлад, як ми називаємо. Але кожен в своєму безладі знає, де що знаходиться. Спочатку я працювала по місту, була поштаркою по місту. А потім, коли з'явилися передвижки, так, по селах, перейшла сюди. Деякі через те, що доводилось їздити ось такі населені пункти, як Грем'яч, так, де, як у нас, часто обстрілюють, так, деякі звільнились самі. Виникла така потреба, що потрібен був начальник пересувного відділення, і мені запропонували, я зголосилася. День повномасштабного вторгнення почався, як завжди, з підйому. Зібралися на роботу, а коли вже по дорозі їхали, то було зрозуміло, що щось не те сталося. Машини саме більше неслися по дорозі, як от, ну не так, то обично люди ж їдуть на роботу, спокійно, тихо, так. А тут, виходить, неслися як несамовиті. І коли приїхали вже сюди на базу, знали вже, нам сказали, що почалось вторгнення. А у нас тут близько кордон, і коли проходили через цей кордон, то дуже гучно було саме. Ну, це по-перше. По-друге, зразу ж припав зв'язок, нікому вже не можна було дозвонитися. Приїхала наша машина, як завжди, з поштою, але і одразу ж повернули назад. Оце так почалось. Привіт! Привіт! Ми називаємося передвижки. Ми пересувне відділення, ми, так сказати, пересуваємося з місця на місце. У нас за день може бути від 2 до 5 сел. Приїхали в село, попрацювали, виїхали. Коли пошта приїжджає до нас, це на святковий день, і все село з'їжджається. Тут з усіма пообщаємося, новості побачимо, почуємо. З усіма побачимося. Хто що розкаже, хто покаже.
Так і живемо потихеньку. Ось наше відділення згорівше стоїть. І теперечки треба сюди аж ходити, в сільський совет. Нема зв'язку, вишку розбили. Модеми поподілили ми модеми, які є там. І через модем, і що там ще? Меседжер можна позвонити отак. Щось вже нас і бухає там воно. Границя ж там, так оттуда, ну, в село то мало попадає, а летить на другі села, або там на границі, де погранці. Це ж сюди було, у мій будинок он було. Оце йолку пошкодило, бачите, обрізали її. Мій собака зовсім уже старий, злякався, і теперечки він уже і оглухий такий от, став безтямний якийсь. От цих зривів боявся. Тут ми живемо, от прильот був у тій ямці, і оце мене пошкодило тут. Ну, ми з хазяїном заховались у погреб вовремя, бо тут прильотів було не один, а штук 40, мабуть, було. Вже хто куди попав. Оце тут я живу. Де мої корови? Де мої корови? Ось у мої корови. Ой, кури тут поховалися. Собака ж он мій лежить, вже спить, заховався. Зерно сіємо, картошку садимо. Живемо, як і жили. Ну, со страхом живемо. Якщо в случай чого, завжди у погреб ховаємось. Це я хочу послати дочці посилку. У мене одна дочка і 2 внучки, зять. Це як війна почалась, ніхто не приїжджає. Я не дозволяю, бо всяке може бути, кажу. Нікому не дозволяю їздити, сама їжджу. Коробочки отакі є. Та нема ж ні одного лотка. Хочу послати молозиво. Так, зараз я поміряю бутилки мої сюди. О, тільки, може, ще конфет треба буде їй купити. Так, інтересно ж, коли конфети в посилці. О, так, ну хватить є, то мені вже буде. Так, це хай тут постоїть, а свіжого я ще і свіжого налью молока, щоб не розлить. Оце так ми по-простому й живемо. Ну, звісно ж, боїмося, шахеди летять прямо повз хату. Оцих 3 дні, так аж страшно. Прямо отак повз хату. Вчора один, наче навіть мені показалось, аж покрутився матутенький, по звуку так я оприділила. А я ж отут сиділа. Так аж дух захватує. Страшно чогось вже стає. То наче не боялися, це що ще достали падать вони тут у нас же. 3 вже впало за це время. Так і страшно вже. Ой, грязі скільки от цього молозива. Так, а ну, чи вона розбереться сама, де молозиво? Ну, дай тут фломастер пише чи не пише. Хоч по одній букві понаписувати, що то молозиво. Ну, що, улізе? Буде бовтатися, звісно. О, ну, отак пойде, да? Добре, буду вдіватися. Канат есть, каски есть, пояса. Где каски? Пояса 2, да? Да. 2 каски. Ну давай, пояс може достану тут, побачу. Бірку, да. Все на месте, бирки есть. Можем ехать.
Пришла заявка, село Ушивка, улица Центральная, Обрив дрот. обрыв провода. И мы едем устранять. В енергоструктурі 5 років. Попав, можна сказати, що випадково. Там, де я працював, фірма закрилась. 5 років вже працюю. Так, Саня, повреждення. Значить, при під'їзді до КТП 181-13 виявлено обрив дроту на 4 кВт, опора 3/1. Так виконуємо. Після школи я вчився, а потім рік працював на СВЕМі. Апаратчик производства кінофотоматеріалів. Фотографувати я не фотографую, а процес ще пам'ятаю, де плівка, багато різних слоїв заливається, поки кожен слой через сушилку йде, так багато разів, це все, а потім з'являється рентгенівська чи така плівка. То таке. В основному їздимо по аварійним роботам. Де щось відключилось, де щось порвалось, де щось зламалось. І ми питаємося, як можна швидше це все зробити, ну, щоб у людей було світло. Є і незадоволені багато другий раз, де ви так довго їздите або ще щось. А другі вдячні, що так приїхали, зробили. Ну, Люди дивуються, кажуть, вам щодня не буде, чого ви ночі приїхали. А іноді теж виклики, а ходиш по селу, ходиш. Ні одного чоловіка не зустрінеш, крім собак та котів. І можеш прошукати півночі, поки фонарики не сіли, і нікого не знайдеш, потім їдеш утром. А зараз така, ну як, війна, до хати ні до кого ніхто не виходить, хоч стукай, хоч не стукай. був вдома, якраз був вихідний. І зранку подзвонив друг, що почалася війна, почалися обстріли. У штопорі всі були тут. Поки осознали, що до чого, скажімо так, на ум не приходило нічого. А тут ще й син навчався у Харкові, там під обстрілами кожен день був, то дуже так морально важко було. Так, все, докладуємо, їдемо. Зараз докладуємо. Були танки кругом Новгород-Сіверська. Від самої границі і до Новгород-Сіверська стояла колона танку, це от 48 кілометрів. Ну, перші дні ми так проїжджали ще між танками, нас пропускали, в общем сказать. Мы на Гремяче ездили там. А потом дней через 3-4, в общем, як под Киевом начали им давать, так они начали и тут. Потом танк тут спалили. И после того, ну, они как-то на протяжении недели разъехались тут, в общем. Они тут блукали довгенько так. Они по дороге расстреливали, расстреляли эту заправку. Там остановки на села тоже Палить начали. Ну, в общем, як не люди, а як звірі. Короче, ні їхнє, ні жалко, як кажуть. Ми працюємо 5 днів на тиждень. У нас є графік, так, затверджений. Кожного дня ми їздимо в одне село, так, одне-два, скільки по графіку стоїть. По вівторках у нас, наприклад, одні села, в середу інші, четвер і так до суботи. Зараз ми виїжджаємо з міста і їдемо на населений пункт Костобобрів, називається. Всі наші населені пункти знаходяться вздовж кордону, так? Некоторые 500 метрів. 2-500 метрів, так, це дуже близько. Тому
Дрони – це звичайне явище для нас. Ми вже Дроны прилетали по нам. ФПВ. навіть за нами охотились. Не встигли ми заїхати, проїхали через блокпост, де нас чекали люди. Він, звісно, полетів за нами. Ми сховалися там, люди нам зробили таке місце, де ми могли машину свою сховати. А вони ж за машиною, мабуть, слідкували. І вони прилетіли і почалося теж обстріл. Нам довелося виїздити. В нас вже не залишилось жодного населеного пункту, який не постраждав. У нас теж є такі села, де ніхто зовсім, крім нас, не їздить. Тільки ми. В села ми доставляємо посилки, листи, газети, а також товари, які є в наліччі у нас. Продуктові, а також є деяка хімія, порошки, мило. У нас только в 2 населенных пунктах магазины остались, больше нигде нет. Ось Костобобрів, куди ми І приїздимо, Чайкін. і Чайкін. Чайкін це буде зараз, ми будемо через це село проїздити, це ще Новгород-Сіверський громада. Так, там ще є 2 магазини. І в Костобобріві залишився 1. Було 2, але коли були прильоти, так сказати, в центрі міста, то 1 магазин постраждав. Більша частина наших сел була знищена. Вщент. Є такі села, де, на жаль, зараз немає жодної людини. Їм довелося виїхати. Села спалені. А це все села, де ми працювали. Перші, по-моєму, тижні ми зовсім нікуди не виїздили. Не дозволяли, а вже потім якось почали потрохи в населені пункти доїжджати. Коли можна було так, де нам казали, що в цих селах безпечно, тоді ми почали потроху виїздити. Ми ж повинні, як кажуть, доставляти, ми ж ще й кошти, пенсії, це все потрібно було людям доставляти. Працювали, звісно, в такому режимі, приїздили в село 1 раз, так, і зараз оце одне село ми все відпрацьовували, віддавали. За один виїзд до 6 сіл обслуговували. Їздили і віддавали людям пенсії, тому що людям вже треба було за що жити. У нас буквально пару часов, так, було, годин на одне село. І була зима, ми працювали в домі. Бабуля жила так, і ми в неї працювали. Збирались люди, щоб не на холоді, не стояти. Ми там попрацювали, видали пенсії, так, і тільки ми виїхали з села, прилетів дрон і знищив зовсім цю хату. Будинок спалив. Наша бабуля залишилась жива і пощастило, вона в цей час вийшла на двір, коли прилетіло. Слідкували, побачили, мабуть, скупчення людей і унічтожили домівку. З тих пір ми працювали тільки на машині, а потім вони зовсім не давали нам змоги вже туди приїздити. І люди потроху, але виїхали з того населеного пункту, бо неможливо вже жити було. Обстріли були кожного дня. Залишились тільки ті, кому, мабуть, немає куди подітися. Це ось частина села, де тут тільки пару хат. Всі інші повиїздили. Через обстріли це все було дуже багато прильотів, постраждали будинки і пів села виїхали людей, бо нема змоги жити. Ось ця жіночка працює вчителем. Нікуди не виїздить, бо є ще діти в селі. Вона їх обучає. І все залишається тут. Все розповіла, що позавчора почались прильоти.
Сказала, що хата її аж по бревнах чуть не розібралась. Каже, ви вовремя виїхали. Ось це вже Костобобрів. Це ми приїхали на. Ви к нам? Ось цей чоловік, він з Леонівки. Це він ще там живе і приїздить оце до нас, сюди, коли ми приїздимо в Костобобрів. Ось сьогодні йому є посилка. Ось він з Леонівки приїхав, щоб забрати посилку. Цей населений пункт був без світла 3 тижні, зовсім не було. Люди намагалися вижити як могли. Ось це наше робоче місце на даний момент. Останній час, можна сказати, як зміну прийняв, сів в машину. Добре, що о 8 вечора приїхав, то й хорошо. А якщо буває і позже, не буває, можна сказати, таких днів, щоб нічого не робили. Як кажуть, у нас зміна не здається, поки аварію не устранили. Ого, тут. А ну, Диви, які проводи, бачиш? Я бачу. Ого. Тут взагалі аварійний провод. Так отож. Є напруга. А на вході? На вході нема. На вході ковці. Тому плоскогубці принести відкусити? Давай. Чуєш, Олександр, ну тут же оно же опасно, надо ж переделать його. Так. Все? Того не трогаємо? Ні. Ну, все добре. Так. І ключі надо. Да, доставай. Ого. Подимі попробуй. Ну, як красиво зробили. Так яка лінія? Лінія 1. 1. Она ж тут наоборот. Все. Треба глянути, куди воно пішло. Так, все правильно. Зараз іменно по прикордонню ми вже не виїжджаємо, бо з 3 сел осталось одне таке, що тільки люди там є. А там, де вже села взагалі не проживають, ми туди вже не їздимо, у нас туди нема дозволу і нема доступу, тому що воно прострілюється зараз все. Так. Значить, згідно наряду допуску 199 підготували робоче місце. ШТП 541-13 відключили АВ-04 кВт лінії 1, вивісили плакат, не вмикати роботу на лінії. Встановили ПЗ на дроти ПЛ-04 кВт лінії 1. Від ШТП 541-13 на опорі 12/1П. Проінструктували та допустили бригаду на підготовлене робоче місце. Дуже часто обрив проводов перебиває осколками. І потім їдемо їх відновлювати і відновлюємо вже так. Відновлюєш і слухаєш, і десь воно там гупає, хто там наверху на опорі спускається, і одразу від'їжджаємо в безпечне місце. Напруги нема. Ну, рядом було, так що або покидали місце, виїжджали на безпечну відстань, потім повертались, або бувало, що і десь і ховались. І теж працюємо у касках, у бронежилетах. І це з усіма бригадами майже так. Їдемо, вроді би все тихо, вроді би все спокійно. Починаємо працювати, десь там трошки далі, або десь так гупне, що аж присідаєш. По-різному буває.
Еге-ге. А ну, що ж це таке? Може, це лишнє молоко? Отак якось його розкласти. Ох, коробка у мене слабенька. Ой, щось і рветься вже. Зараз я її запечатаю. А там ще ж пакети дають спеціальні, почтові, так у пакет. Отак. Дай запечатаю. О, так воно й важке. Воно й важке у руках нести. Ого. Так, все взяла, гроші взяла, адрес взяла. Їдемо. Здравствуйте. Це в нас таке приміщення. У нас було поштове відділення тут, так, на селі. Але з таких обставин перший раз прилетіло під саму пошту, так. Повилітали вікна, двері і розкрило дах. Ну, але ми все одно там працювали, позаклеювали клеєнкою окна. Літо було, це було реально, і ми там працювали. Але через декілька місяців спалила, згоріла наша пошта вночі. На машині працювати тут неудобно, бо дуже багато людей. А це посилки, це обсяг роботи великий. Тому як вдома. Квіти, тепло, світло, якщо є, це дуже добре. Якщо нема, без світла, звісно. Ну, намагаємось працювати. Тут все посылки, мазы питания. Так, посылки каждый же свои все знает, да? Кто отправляет. Будете выходить сами рисовать цифры. Я поехал по селу. Давайте. Или он на село выходить с вами. Листоноша, працюю на почті. Тільки в Костобоброві. Вони мені привозять гроші, я рахую гроші, видаю людям пенсії. Багато людей приходять на почту, отримують пенсії, а деякі, ті, що не можуть прийти, то ми сідаємо в машину і їдемо, розвозимо газети по селу і виплачуємо пенсії, субсидії і все, що там є людям. Ну, подобається мені це. Пенсії видавати, газета розносити з людьми. Вони чекають, коли я приходжу. От, ну, до тих, які не приходять до нас на почту, я приходжу додому до людей. Вони чекають, вони радуються, що я прийшла, принесла їм. Ну, може, вони і пенсію чекають, ну, все одно. Якби приємно, вони починають розказувати, там, як у їх які проблеми, що болить, що там не болить, що куди. Деякі люди виписують газету, вона їм не потрібна, бо у їх є сюди і туди. Бо у їх є інтернет. І вони можуть все подивитися, ці новини в інтернеті. Ну, вони виписують, що працювала. Щоб ми приїжджали. Бо в зв'язку зі світом в них нема. Окрім як ми. Зруйнована вишка. Ну, це сюди багато прильотів було по вишці, тепер немає в нас зв'язку в селі. Тримайте. Будь ласка, да? Да. Да. А где ваше телевидение? Телевидение на почте. А, на почте. А что они там будут сегодня Грамоты вручили вам? Да. Молодцы. Так и грамоте ж хоть дали.
Та раніше пошта працювала 2 рази на тиждень, а зараз 1 раз на тиждень. Люди виїхали. Бо дуже багато людей виїхало. У нас зараз 235 людей. Тут дуже близько до кордону, навіть в деяких місцях в кінці там села, то що є, що 500 метрів і вже кордон. Перший рік війни, ще як був, у нас всі люди жили тут, а ми чули, що воно далеко десь бахало, і ми жили, якби не звертали уваги на це. А потім, коли 28 квітня перший раз прилетів КАБ, скинули авіабомбу, і там дуже постраждало багато будинків, 8 чи щось таке. Ці люди деякі відстроїли там хати і знову далі продовжують жити, як і жили. Потім знову був обстріл по селу. Це вже було у цьому році, у травні. Після того теж дуже багато людей виїхало. І якби їдеш по селу, дуже пусте село. У мене тут хазяйство, у мене тут земля. Я працюю на землі, у мене робота є. По-друге, у мене дитина не хоче нікуди їхати. Їй подобається тут. Тут добре. Якби не стріляли, зовсім було б добре. Здрасте. Здрасте. 10,50. Важить посилка. 10 кілограм, 50 грам. А ти іди посилку мою зваж. Я тобі сказала, іди зваж. І запакую у кульок. Той можеш упакувати, там нічого не поб'ється. Такого графіку чіткого в нас нема, і ще все залежить від ситуації, яка. Якщо спокійно, то ми ж працюємо. Якщо буває так, що починає бахати, прилітати, звісно ж, люди не приходять, всі ж розходяться, і ми виїздимо з села. А коли спокійно, до останньої людини ми завжди працюємо в селах. Ой, все, спасибо. Пожалуйста. Люди, які там живуть, їм набагато і хуже, і тяжелее, тому що зараз на даний момент там у деяких селах електроенергія повністю відсутня, зв'язок відсутній, і навіть магазини, які були, так позакривалися. І місцеві люди там встановлюють по можливості, з нами созванюються, ми відсюди скільки можемо, вони оттуда, що можуть. І так, стараються. Сами ходять по лініям, ми їм приїжджаємо, коли потрібно, відключаємо. В общем, люди молодці, там все організовано. Не було. Хто хотів, тот виїжджав, убігав. Як-то в нас і на роботу ми ходили, там не везде, правда, їздили перший місяць, виїжджали і на пошкодження, там, в общем, працювали ми. В звичному режимі, можна сказати. Сама дочка позвонила, папа, давайте на Чернігов. Я говорю, давайте лучше ви сюди. Да, треба залишатись, працювати і жити далі. І вірити, що скоро це все закінчиться. А це ще дорога ідеальна. Да? Другий раз. Було перші дні, ми їздили на Гремяч поміж танками. На усі аварійні визови. Ніхто не знав, що вони пойдуть. Так, вони нас не трогали, вони нас пропускали, там паспорт перевіряли і пропускали, їжджайте. А далі вже якийсь період ми не виїжджали. Коли підбили пару танків, тоді вони стали агресивні. Так, як і тут танк спалили, то вже... После вот этих повреждений, которые были, все жители, потому что свет в самых ближних селах появлялся 3 дня, 5, неделю, 2. И все были довольны, но они знали прекрасно, что творится. И все очень благодарили. Помогали много. Чуть ли не расцеловывали. Ой, наконец-то появился свет. Ну, конечно, приятно слышать, а как, что людям как-то стараемся, помогаем. Они и так бедные в селах, там ничего не видят, а тут еще и света нет. Вообще.
Так. Ось, вам, будь ласка. Дякую. Їдемо з одного виклика, зараз перекусимо і другий поступло вже. Поїдемо устраняти. Дальше может быть и третий, и четвертый. У нас же не нормований робочий день, то і обід там, нема. У нас коли змога є, обідаємо. А ти що, у тещі ночував сьогодні? Да. А ми коли поїде? І в 5 ночі. $648 гривень. До побачення. До побачення. Собираємося. А що тут? В середине более-менее намеком можно шифроваться. По мне прилетал дрон, мне помогла, можно сказать, высоковольтная линия, зацепился. Сдетонировал в воздухе, я успел упасть между крыльцом и машиной. Це було в Миколаївці, населеним пунктом. У нас було місце, де ми працювали завжди, і збирались люди. А це дуже близько зовсім біля кордону. Роман був біля машини. І оце ж прилетів дрон і ціленаправленно він хотів знищити машину. На щастя, тільки оглушило. Бачив, що він підлетів, стояв низько, я йому показував надпись на машині «Укрпошта», і він все одно. По нам дуже часто стріляли, по нам навіть танк в Янжулівці стріляв. І працював 120-й міномет по нас, осколки сипалися і вітки на голову, на машину, а ми видавали пенсії. Одного разу ми поверталися з села, і по дорозі Роман помітив в обочині людину. Це був воєнний, поранений. З РПГ знищили машину, а їх добивали снайпера. У нього було поранення, Так, на кульове на виліт. Ми зупинилися, підібрали його і відвезли до лікарні в Семенівку. Неділю назад напрямок Галаганівка, це теж наше село. Також було ДРГ. Розстріляна машина була. Нас не пускали на село. А ще ми якось аїста врятували. Він стояв, бідний, вже змерз такий. Ми вийшли, Роман його спіймав, ми його забрали і відвезли в Леоненьку до людей. І він там перезимував в місті, разом з курями, з гусями і вижив. Вам пришло смс от Укрпочты? Или как? Допрацьовуємо те, що не можна зробити на пересувному відділенні. Набрала в селі, так, це я тепер заводжу в комп'ютер, в систему, всю цю роботу, що я зробила вручну, я це повинна ввести в систему. А що робити? Робота є робота. Дивлячись на тих людей, що там залишились, так? Вони не хочуть залишати, не хочуть їздити. І все це вони кожного дня, їхні обстріли, кожного дня, як вони своє село рятували. Коли за день по 5 разів прилітав дрон і скидував на їхнє село, щоб спалити вщент. Вони бігли, хто там залишився, і все це тушили тільки для того, щоб залишилось їхнє село. Щоб вони там залишились жити. От дивлячись на них, вважається, що ми нічого зовсім не робимо. І от як вони там живуть, в тих умовах, все, як вони це витримують. Ми це так. Ми приїхали, побули їх і поїхали, так? Це таке. А вони там постійно живуть.
На почті це сьогодні щось і мало людей. Може, пенсій ще немає багато кому. А то так багато людей, як пенсії. Поприходять повна почта до посилки. Багатенько так повиїжджало. Ну, в основному і пооставалися. Ще ж нас тут багато. Більше заїли. Так і хто вже сильно боїться, той і виїхав. Такі от є панічні ж у нас жінки, що не змогли цих обстрілів пережити, так виїхали. А такі вже, що кріпчайші є, так держаться, да й то страх бере. Оце ж як летить, так такий страх шогу. Ми вже знаємо, куди що летить, і то нам виход летить, значить, да свистить. Це до нас, як свистить. А якщо кудись бухає, то не до нас. Так що це так і живемо потиху. Помалу, ну, на мир кожен день надіємося. Що сьогодні мир буде, чи завтра. От такі діла наші. Поступила заявка провести огляд обладнання ПС-35/10 з Печенюги. По комп'ютеру в них вискочило на якійсь лінії земля на лінії. Нам треба глянути круни і встановити, на якій лінії, якщо вона є земля. Що це лінія високовольтна 10 кВт. Якщо то заявка попередня, там вулиця або дві можуть бути без світла, то тут декілька сіл може бути без світла. І в першу чергу робиться така заявка по високовольтній лінії. Я після армії працюю з першого дня, вже 33 роки, 3/4 пішов, так що вже звик і нікуди тікати не збираюся. Якщо ми не будемо виконувати свою роботу, хто ж за нас її виконає. Так що людям потрібно світло і треба якось ризикувати і виконувати роботу. З часом звикаєш і не звертаєш на це уваги. Вже Да. повсякденне життя. Скажемо так, що постійно в якомусь русі, не на місці, а я люблю такі роботи, щоб вони десь кудись поїхав, десь щось зробив там, ну от так, щоб не на місці сидіти. Так. А що ти тут будеш зачиняєшся? Нічого. Ага, включено чи включено? По нулям нагрузка чи що? А ну. Включай на 0. Так це перекос ніхуя собі. Так це повна земля причому. Повна земля, так. Да. Зараз треба їхати по лінії і шукати пошкодження, на якому участку приділити. Це просто не витримав навантаження ізолятор. Є таке свойство у стекляних ізоляторів, коли його пробиває, він розсипається і падає на землю. І дріт залишається на траверсі. Бували такі ситуації, що шукаємо неділю і не можемо знайти. Вже приходиться робити поверховий огляд. На кожну опору залазить і дивиться кожен ізолятор. Всі на місці. Беремо поки ще не побачимо. А де пила? Пила тут. Тут уже, нічого собі ти. Так, під ноги, акуратно під ноги. Вона не дійствує, ще там і ПК висять. Знаєш, не воно. Пішли назад. Ой-ой-ой. Рано обрадувався. Да. Багато таких є випадків, що надзвичайна ситуація десь там. Деревами завалило дорогу, це надзвичайна ситуація, що беремо пилу, випилюємо дорогу, проїхали і поїхали далі. Нема конкретно такої
направленості, що я, от крім там, вкрутив десь лампочку, ще прицепив провод. Ми тут всі вміємо і пилами пілять, копати, від обставин, усе по обставинам. Що, Олександр? Ну тут розріз вроді. Так є розчеплений. Ти бачиш, як вони позачеплювані. Та ні. Он низ ізолятора закручений. Ну да. Все, поїхали. Здравствуйте. А де тут у вас що, шкварчало, казали, там чи ні? Ой, вы знаете, я из города приехала, не могу сказать. Ясно. Лена, Чуєш? Да. скварчала, что здесь кажется. Знайшли пошкодження. Зараз я фонарик возьму нормально. От на сьогоднішній час це одне бажання, щоб закінчилась війна. Ну, перше, щоб не погибали люди. Друге, щоб не жили в страху, бо морально, психологічно всі вже дуже стомилися. Навіть стомились ті, які, скажімо так, навіть не побули під окупацією, просто від цього втоми. Так що перше бажання, щоб закінчилась війна, а далі якось ми там будемо. Я спробую, може на цей плавлений ізолятор накрутиться.